В Миколаєві спалах вірусного гепатиту А. Станом на вечір 3 січня в інфекційній лікарні перебуває 37 пацієнтів з підозрою на такий діагноз. Серед них шестеро – це діти. В області розпочато епідрозслідування серед тих, хто захворів. Не тільки жителі обласного центру. До лікарні звернулись батьки дитини з Вітовського району, діагноз якої підтвердили лабораторні аналізи. Найбільш імовірною причиною хвороби спеціалісти Держпродспоживслужби називають воду. Однак поки невідомо, водопровідна чи бутильована вклала на лікарняні ліжка майже 40 миколаївців. Більшість пацієнтів проживають в Заводському районі, п'ятеро – Зінгульського. Картографування захворівших людей нам показує, що це в основному район Сухого фонтана, Центрального ринку, Лісків і частина Намиву. Вони дуже так, досить таки кучно проживають, тому одна із версій, що може бути якась із точок саме такої води. Через те, що гепатит А не завжди і не одразу проявляється характерною жовтизною, впевнено встановити діагноз можна лише лабораторним шляхом протягом 5-7 діб. Поки що таким чином підтвердили 15 випадків із 37. На один випадок жовтяниці від 10 і більше випадків так званого безжовтушного клінічного прояву. Оці люди нас більше всього турбують, тому що вони не мають виражених клінічних ознак, вони не звертаються до лікарні, і проте вони є джерелом саме для побутового поширення вірусного гепатиту. За словами людей, які захворіли на гепатит А, всі вони купували очищену воду в точках розливу. За вказаними адресами вже відібрали зразки. Для точності аналізу рідину перевірятиме Миколаївська і Одеська лабораторії. Остаточні результати будуть відомі після 6 січня. До цього часу члени міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій заборонили по місту роботу 7 точок, про які повідомили хворі. Згідно діючого законодавства, перевірки органів державного контролю здійснюються в разі, якщо сам суб'єкт звернувся за цим питанням, якщо є скарга на суб'єкта господарювання і в разі, якщо наступила якась подія. Треба провести цю роботу, провести її добре, отримати результати і за результатами вже приймати заходи. В разі, якщо лабораторні аналізи виявлять у пробах води вірус гепатиту А, це стане підставою для перевірки усіх точок продажу розливної води по місту. Таких у Миколаєві понад 120. Строк виконання, який встановили для цього члени міської комісії, до 20 січня. Візьметься район, наприклад, працювання 2-3 дні почнемо з Заводського, потім Гімнузький, бо вони є. І я думаю, що до 20-го вони закінчать з тобою. Бо це ж треба, якщо щось знайшли, треба дати припис, підготувати документи на закриття. Перші симптоми гепатиту А схожі на респіраторні або застудні захворювання. Це температура, слабкість, нудота, пронос. Такий стан триває від 3 до 7 днів. І от в цей період дуже складно поставити діагноз. Да? Но какие же исследования нужно сделать в этот период? Мочу сдать на общий анализ и на желчные пигменты. Желчные пигменты уже могут обнаружиться в моче. Темного цвета моча становится. Вот это тоже основной признак заболевания вирусного гепатита. Еще до желтушности это может быть, понимаете? Лікарі гепатит А називають хворобою брудних рук, тож радять притримуватися основних правил гігієни. Найперше – це мити руки після вбиральні й вулиці, пити лише кип'ячену воду та найголовніше – не займатися самолікуванням. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.